Слава Ісусу Христу, дорогі лемки і нелемлемки. Континуємо записувати для вас Євангеліє від Луки 8, 41, 56. Хто б далі jeden człowiek став до Ісуса, їй был на ім'я, że był головом синагоги. Пав він до ніг Ісуса і стався просити зайти до нього дохиш. Бо була в нього дівка-єдиначка, якихось 12 літ, і вона гмирала. Як він шов там, людися тиснули до нього. Аже якась жена, що була хвора до 12 літ на кровотечу, і витратила на докторі шибки свої пінязі, і ніхто з них не міг її зцілити. І дійшла ззаді, віткнулася край його обличення, і зараз стала здоровою. Спинилася їй кровотеча, і Ісус се звідав. Хто ся віпнув мене? Шибки ся відпекували, а Петро мовив: наставнику, люди коло тебе ся кучкують і тиснуться. Ісус повів: хто се діпнувся, доня, бо чули, як сила вийшла з мене. Як зріла тото жінка, пояла же ся не хтаїть і підійшла і впала му до ніг. Призналася перед шибкими людьми, чого до нього дітнула, і нараз виздоровіла. Повів Ісус: дочко, віра твоя спасла тя, ідь гмирі. Він іще говорив, як прийшов хтось від голови синагоги і каже: твоя дівка гмерла, не займай веця на учителя. Ісус слышав то і озвався до нього: не бійся, лем віруй, і вона ся спасе. Як вони прийшли до хати, він не пустив нікого з особом всередину, опріч Петра, Ваня та Якова, з няням і з матір'ю тої дитини. Шибки плакали за ним і голосили. Ісус радив: не плачте, прeci ж вона не гмерла, вона спить. Тоти ж то були коло нього, сміялися з нього, бо знали, що гмерла. Тоді він взяли її за руку і голосно мовив: дівко, збудься! І дух їй ся вернув доню. І вона зараз стала, і він говорив дати їй їсти. Родина її була бар студована, та звеліли їм нікому не говорити, що ся трафило.